Щодня кіт Руди інформує підписників телеграм-каналу CBN про кількість знищеної русні. Він один з працівників журналістського колективу з червня минулого року. До роботи кота залучила його власниця, редакторка сайту Мирослава Липа. До цього Пухнастий інформував про це на особистій сторінці власниці. Був якийсь такий момент, що чи то за добу, чи загалом за місяць Збройні Сили України дали якийсь звіт значний по вбитих росіянах. Люди на це відреагували у соцмережах, і я також хотіла відреагувати, але хотіла трохи так жартома, тому так співпало, що була кепка, був кіт і ця цифра на фотонадпис. І спочатку я деякий час виставляла це в соцмережах, а потім в колективі мені сказали, а чи він не у нас досі. Звітує в телеграмі хвостатий у справжній військовій кепці, яку Мирославі подарували військові. Ще одна особлива прикмета кота – глибокі зелені очі. Втім, таким гарним Рудий був не завжди. Кіт загалом з двору, просто підвальний, ми його підібрали ще 10 років тому. Він був дуже хворий, ми його виходили. Це було, до речі, ще в Києві, на той момент ми там жили. І потім, коли переїжджали сюди, звісно, його з собою забрали. Так що це такий столичний парніша, який мешкає тепер у Кропивницькому. Роботу кіт не пропускає. До неї ставиться відповідально. Щодня робить фотосесію і звітує про втрати країни-агресора. Щоранку у мене є декілька секунд, тому що коту не дуже подобається сидіти в кепці, і у мене є обмаль часу, щоб встигнути це зробити, щоб він її себе не скинув. Публічну кар'єру Рудий почав зі звання капітана, яке отримав жартома ще до війни. Однак, завдяки успіхам українських військових, після знищення 50 тисяч ворогів кіт став майором, а після 100 тисяч – підполковником. Попри те, що звіти кота – це спосіб підняти настрій підписникам, журналісти підкреслюють, що за цими цифрами стоїть щоденний подвиг наших захисників. Звісно, ми це робимо хоча і жартома, але ми розуміємо, що це неймовірна робота наших військових. Тому, власне, ми ці звіти і виставляємо, тому що це підтримка для людей, які тут, які в тилу, і для них це важлива інформація. Тим часом Рудий радіє весні та готується до перемоги України. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.